Палац дітей та юнацтва приймає у своїй залі юних інтелектуалів та їхніх наставників з різних навчальних закладів Сум. Ці хлопці та дівчата – переможці та призери учнівських олімпіад з різних навчальних предметів. Катерина Луценко – учениця 9 класу, посіла перше місце на олімпіаді з французької мови. Я її вивчаю з 5 класу, і я хочу зв'язати своє життя з цією галузю. Я вдячна своїй мамі і своїй вчительці з французької мови, і собі, тому що я в якійсь мірі теж себе змусила. Я мрію жити в Парижі, я хочу вступити до якогось вищого навчального закладу в Парижі або у Франції. Юну інтелектуальну еліту вітає міський голова. Зазначає, найвагоміші інвестиції в обдарованих дітей. І будемо подалі вам допомагати, щоб у вас були умови, можливості, бажання. Все, що від нас залежить, ми будемо вам в цьому допомагати разом з вчителями, з директорами, з профспілками, які допомагають завжди учбовому процесу. І коли ви ще маєте бажання навчатися, ви розумні, гарні, то це більше і більше дає нам сил для життя і бажання жити. І також, як дорослим, кожному дорослому хочеться творити і розвивати все із гордістю за вас. Діти надихають своїми ідеями і досвідчених керівників. Щоб дитина була успішною, треба, щоб вона цього дуже хотіла, щоб у неї був наставник, учитель з великої літери, щоб батьки в цьому допомагали. Ну і, звичайно, був той заклад на чолі з керівником, який ви любите, який для вас є шанованим, найкращим, тоді, звичайно, успіх не за горами. Радіючи вашим успіхам, я горда з того, що саме я присутня і в певній мірі дотична до вашої успішності. І ще, мабуть, виражаю думку дорослих, коли бачиш такі успіхи, ваші задоволені, усміхнені очі, то хочеться думати, що і вірити в завтрашній день. І хочу сказати, що при такому молодому поколінні майбутнє України є. Головне завдання освітян – стимулювати талановиту молодь до подальших звершень. Хочеться побажати, щоб ваш успіх був наслідком вашої радості, задоволення, розвитку, який ви відчуваєте на цьому цікавому шляху опанування знань. Звичайно, ми не можемо знати, який результат буде кожного разу, але шлях до результату ми можемо зробити цікавим, результативним, перспективним і дуже-дуже гарним. Найрозумніших школярів відзначають дипломами та подарунками. Грошові сертифікати за вагомий внесок у розвиток освітньої галузі отримали вчителі та директори закладів, де навчаються талановиті діти. Марина Карпенко, Володимир Сурков, АТВ.